Концерт, посвященный памяти Руслана Горобца, уроженца города Боярка, композитора, аранжировщика и автора песен для Аллы Пугачевой, Филиппа Киркорова, Валерия Леонтьева, Ларисы Долиной, Александра Барыкина, Анны Вески, Игоря Крутого, Игоря Николаева, Яка Йола, Ольги Зарубиной, Михаила Боярского в соавторстве с поэтом Михаилом Таничем. Организован «Друзьями юности». Над фильмом работала видеостудия «Стоп-кадр». Видеооператор, звукорежиссер, светотехник, видеомонтаж Михаил. Concert in memory of Ruslan Gorobets, Boyarka native, composer, arranger and songwriter for Алла Пугачева, Филипп Киркоров, Валерий Леонтьев, Лариса Долина, Александр Барыкин, Анна Вески, Игорь Крутой, Игорь Николаев, Як Йола, Ольга Зарубина and Михаил Боярский in collaboration with Михаил Танич. Organized by Youth France. The film is made by video studio StopCadr. Camera, sound, lighting, editing by Михаил. В жизни сплошной поток, где же всему итог? Календарь все тоньше, сорван еще листок. В бурном течении дней чувствую все сильней. Жаль мне лет ушедших, словно своих друзей. Снова сойдя на землю, молча бродит сонная тень. Вот и опять сверкнул лучом прощальным день. Время мчит. Нашого свята. Ми дуже раді вітати вас сонячної літньої днини у цій чудовій залі. Як приємно зібратися разом, тим паче, коли є такий гарний привід – день народження. Наше маленьке місто свого часу бачило чимало відомих особистостей. Боярка гостинно прийняла художника Миколу Пимоненка, актрису Заньковецьку, поета Надсона, єврейського письменника Шалома Лейхема. Не обійшли Боярку стороною і видатні композитори, чий талант безперечно відомий на весь світ.
Наприклад, Микола Лисенко написав одну з частин опери «Тарас Бульба» саме в Боярці. Багатий наш край і на видатних сучасників. Серед них поети Іван Коваленко, Євген Зозуля, Владислав Дорошенко, Олександр Корж, художники Юрій Горбачов, Володимир Цепляєв та інші відомі особистості. А про сучасників нашого міста та його майбутнє найкраще, звичайно ж, знає Боярський міський голова Тарас Григорович Добрівський. Просимо до слова. Доброго дня, шановні боярчани, гості нашого міста. Зайшовши в цей зал, ми відчули відповідну атмосферу і ауру сьогоднішнього дня. Радісний настрій, спогади про минуле, впевненість про майбутнє. Місто Боярка – місто талантів, місто прекрасних митців. Місто Боярка – місто натхнення природою. І, мабуть, того в нас тільки багато добрих, доброзичливих людей. Вчора, 19 червня, виповнилось би Руслану Горобцю 59 років. Привітаємо його! Ідея нашої сьогоднішньої зустрічі, пам'яті його, його творчості, його пісням, виникла взимку. Я хочу подякувати всім тим організаторам, які біля відеокамер, які в залі, які на пультах, які тут на сцені. Я не буду вас всіх називати, ми всі знаємо вас в обличчя, які відносяться до, можна сказати, боярських легенд вокально-інструментальних ансамблів минулого століття. Згадайте, 80-ті, 90-ті роки, і всіх ми їх тут бачимо. Я хотів подякувати всьому оргкомітету, який організував. Ми близько 2 місяців працювали над сьогоднішнім заходом. Я сподіваюся, вам сподобається, і хотів би оплесками подякувати всім організаторам. Дякуємо. Ми в передчутті хорошого дня, хорошого настрою. Пам'ятаємо пісні Руслана Горобця, шануємо його. Я думаю, що він відома особистість на теренах нашої держави, на теренах минулого Радянського Союзу, то історія, і можна його віднести до світової, можна так сказати, творчості. Нам приємно, що він житель нашого міста, і дякую всім сьогодні приємного спогаду і приємних прослуховувань, і все те, що підготовили наші хлопці, наш оргкомітет, я думаю, що вам сподобається. Всього вам доброго! Чан була людина, яка назавжди прославила наше місто своїм талантом. Усі, хто знав його, кожен, з ким ненадовго зводило його життя, міг без сумніву констатувати – це талант, якого ще не бачила вся Україна. Звичайно, все це про нашого друга – Руслана Горобця. Хлопчик з дитинства виявляв найрізноманітніші таланти, і його мама в один момент вирішила докласти всіх можливих зусиль, щоб допомогти цим талантам розкритися. Школа імені Лисенка для обдарованих дітей у Києві і стала тим місцем, де зростав і розвивався юний музикант. Коли ж виникла необхідність купити дитині його перше фортепіано, Зінаїда Дмитрівна, його мати, навіть продала власну шубу. У юному віці хлопець потрапив у гарну компанію. Молоді обдаровані хлопці та дівчата, які так само, як і він, обожнювали музику. Музичні гурти виникали в Боярці один за одним. І з часом Руслан здобув велику популярність у рідному місті. Мама не могла натішитися молодим талантом і присвятила йому вірш. Играет парень на гитаре, такой кураж, вся в этом суть. То кажется, что гриф ломает, то прикасается чуть-чуть. Вся публика воспринимает, как гения его игру, и в благодарность посылает на сцену все цветы ему. Пізніше виявиться, що Руслан був так закоханий в музику, що для іншої жінки в його житті місця просто не знайшлося. Він був цілком під владою мистецтва, у полоні світу музики. І єдина, хто розумів його та завжди підтримував,
його мати. Саме вона підтримувала погоду в домі та в житті самого Руслану. Цвітінням вишня у балкона забіліла, і сонце ласкаве в окошки загаліло. А ти ушов, сказав, що время мчиться, свої оставив нотні страниці. В останній рейс аеропорту мчав, а город детства музикою звучав. Сьогодні, милий друг, тебе ми вспомнім, ведь так важна нам всім погода в домі. Зустрічайте співачку, володарку власного музичного альбому та просто чарівну жінку Олену Дем'янову, яка разом зі своїми друзями Наталією Горенко та Юрієм Бронькіним виконують першу пісню вечора «Погода в домі». Какой прогноз у нас с тобою, милый? Чем ты опять проснулся не в ладу? Скажи мне просто, Господи, помилуй, какую блажь имеешь ты в виду? Главней всего погода в доме, а все другое суета. Есть я и ты, а все, что кроме, дожди или туманно, не ждет ли нас нечаянно беда? Тебя, как извержение вулкана, я предсказать не в силах никогда. Главней всего погода в доме, а все другое суета. Есть я и ты, а все, что кроме, легко уладить с помощью зонта. Есть я и ты, а все, что кроме, легко уладить с помощью зонта. Весны или зимы? Скажи мне все, а если будет поздно, то виноваты будем только мы. Главнее всего погода в доме, а все другое суета. Есть я и ты, а все, что кроме, а все, что кроме, легко уладить с помощью зонта. Зам там.
Незважаючи на скрутні матеріальні умови, у яких зростав юний талант, Руслан ніколи не втрачав свого оптимізму, адже він мав мрію – увірватися у світ музики і змінити його назавжди. Мрія здійснилася, і ось уже зі сцени лунають під музику Руслана слова. «Ни о чем не жалей, и в один из волшебных дней в океане надежд ты причалишь к мечте своей». Вітаємо оплесками друга Руслана, музиканта Юрія Пронькіна, з піснею «Ни о чем не жалей». Добрый вечер. Вспыхнула просить в прядях твоих волос. Если друг верный конь тебя сбросил, встань и не вешай нос. Если от мелких ссор и падений ты светлым дням не рад, это одна из самых больших утрат. Ни о чем жалей, и в один из волшебных дней в океане надежд ты причалишь к мечте своей. Ни о чем не жалей, и в один из волшебных дней в океане надежд ты причалишь к мечте своей. Может быть, жизнь покажется краше тем, кто не знал забот. Горькой бывает полная чаша, если во всем везет. Ну а когда от мелких обид ты солнцу не рад, поверь, это одна из самых больших потерь. Ни о чем не жалей, и в один из волшебных дней в океане надежд ты причалишь к мечте своей. Ни о чем не жалей, и в один из волшебных дней в океане надежд ты причалишь к мечте своей. Спасибо, Русланчик, за комиссию песни. Ни о чем не жалей, и в один из волшебных дней в океане надежд ты причалишь к мечте своей. Ни о чем не жалей, и в один из волшебных дней в океане надежд ты причалишь к мечте своей. Спасибо. Життя Руслана сповнене загадок, адже він був неймовірно скромною людиною і не дуже любив давати інтерв'ю. Про його особисте життя мало відомо навіть найближчим друзям митця. Нам же, друзі, залишається тільки здогадуватись. Може, і справді першим коханням Руслана була чарівна Віолетта, оспівана в його пісні. Зустрічаємо сучасника Руслана, музиканта та виконавця Миколу Шандрика з піснею «Віолетта». Якщо мог я б вчора учатися,
И с любовью первой повстречаться, время повернуть назад, хоть на час. Я бы смелости тогда набрался, и влюбить тебя опять признался. Может, повезет тебе в этот раз. Виолетта, Виолетта, я не забуду наше лето и глаза морского цвета на щеке. Капельки воды, Виолетта, Виолетта, шептали волны до рассвета. Может, не приснилось это, смыл прибой все твои следы. Без тебя на сердце одиноко, днем и ночью дождь стучит по окнам, бесконечно, как во сне этих дней. Годы тают мне уже за 30, но от глаз твоих никак не скрыться, отыскать бы мы тебя поскорей. Виолетта, Виолетта, я не забуду наше лето и глаза морского цвета на щеке. Капельки воды, Виолетта, Виолетта, шептали волны до рассвета. Может, не приснилось это, смыл прибой все твои следы. Виолетта, Виолетта, я не забуду наше лето и глаза морского цвета на щеке. Капельки воды, Виолетта, Виолетта, шептали волны до рассвета. Может, не приснилось это, смыл прибой все твои следы. Смыл прибой все твои следы. Спасибо. Я не думал, что так будет сегодня много бойчан. Спасибо, что пришли. Вот. Такие красивые песни нашего таланта Руслана. Обалденные песни. Ну, вот сказали, что одной песни будет. Вы меня извините за текст. Я на самом деле пою дома без бумажки, а здесь репетировали, и я просто напрочь забываю текст. Точно, да? И представлю вам хорошую певицу, она уже сегодня была на сцене. Зовут ее Наташа Горенко. Мы очень много лет пели вместе. Очень много. И она мне когда-то очень понравилась. Она мне понравилась как певица. Она пела абсолютно одинаково Софии Ротару. Абсолютно был одинаковый звук ее выдачи голоса. И мне с ней нравилось всегда петь. Это был кайф. Это был кайф петь с ней. Ну, пели же не только, пели и на свадьбах, пели на дне рождения, на заводских мероприятиях. А так как мы были заводским ансамблем, то мы все пели на заводе. Вот, спасибо заводу, что был такой, жалко, что развалили. Вот, спасибо, что вы пришли. И я вам представляю Наташа Горенко, пожалуйста. Помогать. Вместе будем петь. Ты признайся мне, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі. Може, десь у лісах ти чарзілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Бач,
бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках. Ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшов мої мрії. Червону руду не шукай вечорами, ти у мене єдина тільки. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі. Може десь у лісах ти червзілля шукала, сонце руду знайшла і мене чарувала. Червону руду не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір. Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синій. Ти у мене єдина, тільки ти повір. Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синів. То є бистрая вода синів. То є бистрая вода синів. Наталья Горенко. Спасибо. Безліч відомих нині музикантів та співаків зобов'язані своїм успіхом саме Руслану. Олександр Барикін, Лариса Доліна, Михайло Боярський, Ольга Зарубіна, Алла Пугачова, Як Йола та відома група «Лісоповал». Його творчість мала колосальний вплив на подальший розвиток музики пострадянського простору. Наступна ж пісня написана не Русланом, а для нього, на його честь. Тож зустрічайте співачку, солістку «Київконцерту» та просто красуню Наталю Горенко із піснею «Без тебя». Ночных огней тревожный свет, на небесах твой силуэт. В мире мирском тебя уж нет. Ты так далек, как память лет. Мир опустел, как заброшенный дом. Мир пустоты, не мираж и не сон. Без тебя словно сорванный ветром листок. Одинок, одинок, одинок. И
только холст, где профиль твой смог сохранить тебя в былом. Но нежность рук и счастье встреч не сохранить, не уберечь. Мир опустел, как заброшенный дом. Мир пустоты, не мираж и не сон. Без тебя словно сорванный ветром листок, одинок, одинок, одинок. Ночных огней тревожный свет, ты так далек, как память лет. Спасибо. Я впевнена, що всім вам відома пісня Руслана Горобця «Падает снег». Давайте прослушаем фрагмент. Я даже не верю, но в этот раз падает снег, падает снег. Ваше лето ушло, но все же вспомним лишь обо всем хорошем. Ця пісня вже давно стала відомою, популярною, а найголовніше – улюбленою. Сьогодні нам представить цю ж пісню, але в адаптованому українському варіанті, заслужений артист України, композитор, співак Віталій Свирид. Вітаємо! Слідувати, падає
сніг. Я думками в полон закутий, я тобою навік забутий. Знову падає сніг, падає сніг. Ніч не наче свіча згорає, тебе поруч тепер немає, падає сніг. Щиро дякую. Особисто мені не довелося з Русланом співати, грати. Але ми заочно знали одне одного. Він працював у Вали Пугачової, я працював в той час з Валерієм Леонтьєвим. Ну і музиканти мені говорили, ти як, познайомся? Познайомся, з ним борюся, зустрінь його. Він, правда, ходить з мамою, і десь на першій, на другій, на третій хвилині розмови він може тебе покинути, тому що він спитав, зразу мені сказали, він буде шукати маму, якщо десь вона відійшла в кіоск за газетою там, чи щось купити. І я побачив Руслана, але на Київському вокзалі, наважився підійти, заговорили ми, я сказав, що я в Бойриці живу, знаю його, він, я чув теж про тебе, і десь на 40-й секунді він каже, мама, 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 нема мами. І я зрозумів, що вже розмови далі не буде, вже все. Мені ще добре, що я був попереджений от, про це, тому я не образився. От, і я так подивився, він пішов шукати маму. От, ну, це дуже гарна якість, коли син любить маму, коли він поважає. Я теж люблю свою маму і доглядав її до смерті, і дуже багато пісень написав про неї, про свою маму. Але зараз я заспіваю пісню свою, вірніше, не свою, а Мороза, Олександра Мороза. Коли я починав свою кар'єру, я вирішив підібрати собі репертуар, поїхав у Київську бібліотеку і знайшов там текст. Півдня сидів, але один текст знайшов і вирішив написати пісню. Але вона якось тягнулася 10 років, там, 15, і раптом Сергій Мороз мені приносить свій альбом і там пісня на цей текст. І настільки гарно написана, що я не наважився вже собі писати і випросив у нього, він мені подарував. Я ще прийду до вашої уваги. Я ще прийду. Мене не треба ждати, прийду з дощем, але без грому. І тільки дощ, він знає точну дату, коли прийду до тебе. Ще прийду, мене не треба ждати, я ще прийду, але прийду не скоро, як
сповідатись ходять грішні, коли твій стіл письмовий пустить корінь і визріють на ньому. Ще прийду, але прийду не скоро. Я ще прийду, і ще не буде пізно. Прибуду без твоєї згоди. Сумний, радісний, я буду різний. Я ще прийду, і ще не буде пізно. Я ще прийду, я вже приходжу. Я піду. Моя жінка каже, ти вже своє відходив. Сиди дома. Тобі вже 59. Куди збирається йти? Блюз, український блюз. Блюз — це коли хорошій людині погано, а попса — це коли навпаки поганій людині добре. Блюз. Я ще прийду, ще не буде пізно. Ще одна пісня. Ну, кажуть, людину тягне туди, де, його, де її пуп зарити. Мене тягне в моє село дуже часто. Якщо не поїду десь за тиждень, то вже зі мною щось робиться. Я панікую, їду, тому що там треба, я получаю там щось таке неймовірне, не знаю, якийсь заряд. Пісня так і називається «Поїду в село». Поїду в село, що зове і побачитись хоче. Поїду в село, що гукає мене серед ночі. Поїду в село, там, де люди розумні й хороші. Поїду в село, де світанки з молитвою схожі, а маленьке село задивилось на небо. Моє рідне село зачекалось на мене. Поїду в село, де ставки наче очі блакитні. Поїду в село, щоби заново світ полюбити. Поїду в село до коханої рідної неньки. Поїду в село, де майдан, але дуже маленький. А маленьке село задивилось на небо. Моє рідне село зачекалось на мене. Поїду в село,
село, там, де сходить, як сонечко жито, поїду в село, як не знаю без нього прожити. Поїду в село, там, де пісня над річкою лине. Поїду в село, де душа, наче квітка невинна, а маленьке село задивилось на небо. Моє рідне село зачекалось на мене. Поїду в село, щоб невдале минуле забути. Поїду в село, як живуть у містах не збагнути. Поїду в село, щоб із гарним дівчиськом побратись. Поїду в село, але й там від війни не сховати. Берчани, від цього серця я щиро радий, я хочу сказати дякую, що ви сьогодні прийшли. Я хочу представити вам людину, яка зробила сценарій сьогодні вечора, яка режисер цього вечора і яка чарівна Даша Левківська. Будь ласка. Пізніше журналісти напишуть, що на його музику вплинула творчість Бетховена, Чайковського, Стінга, Стіві Вандера. А от сам Руслан казав, що ще коли він був зовсім маленьким на прогулянці зі своїм батьком, то тато наспівував йому. А сам Руслан на диво точно повторював всі мелодії. А ще, звичайно, молоді музиканти, з якими доля звела Руслана, безперечно вплинули на його світобачення та ставлення до музики. Але сьогодні на нашому святі не тільки близькі друзі Руслана виконують його хіти. Чарівна дівчина, яка, незважаючи на свій юний вік, була фіналісткою «Голос України», брала участь у відборі на Євробачення та озвучувала мультфільми, сьогодні теж виконає для нас відому пісню Руслана. Зустрічайте! Шаніс із піснею «Обіжаюсь». Тебе
тебя вновь и вновь. Обижаюсь, это значит, продолжаю для тебя, продолжается наша любовь. Три дня живу и чудится, три долгих-долгих дня, что это все забудется, что мы с тобой помиримся и больше не обидишь. Спасибо. Спасибо Руслану Горобцу. Вы знаете, о Руслане, ну, не приходилось, конечно же, в связи с возрастом, наверное, ну, поработать, как вот с талантливейшими музыкантами, которые сегодня на сцене еще будут радовать нас. Но о нем я наслышана от своего отца. Но за такой скромностью оказался такой громадный талант. И я не знала, что столько песен написано именно его рукой. Для вас одна из моих любимых песен «Джо Стоун». Let's seal the deal. Yeah, yeah, yeah. I make you feel a
я хочу исполнить на завершение одну замечательную песню. Она собственного производства. И я бы хотела, конечно, если говорить о сегодняшнем вечере в контексте, чтобы эта песня, которая сейчас будет звучать, она звучала на следующие века. То есть как Русланова музыка влияет на наше поколение, и мы ее слышим, мы ее узнаем, мы ее знаем, так и вот мечта одна из, чтобы именно эта песня звучала в следующем поколении, ее знали наши дети. Она очень актуальна, как по мне. Для вас песня «Весы». Весь мир словно две чаши весов, где зло и добро враждуют миллионы часов. Чтобы в этой борьбе победило добро, не хватает, поверь, всего одного. Доброго дела, доброй руки, одного доброго взгляда, доброй улыбки, доброго слова, одной доброй песни, которая, прозвучав, изменит весь мир. Доброго дела, доброй руки, одного доброго взгляда, доброй улыбки, доброго слова, одной доброй песни, которая, прозвучав, весь мир словно две чаши весов, где зло и добро враждуют миллионы часов. Чтобы добро победило, ты это пойми. Не хватает всего лишь немного любви, немного любви, о, немного любви. Взгляда, доброй улыбки, доброго слова, одной доброй песни, которая прозвучит. Доброго дела, доброго взгляда, доброй улыбки, одной доброй песни. Доброго дела, доброго взгляда, одной доброй песни. Доброго дела, руки, взгляда, улыбки, песни. Доброго дела, руки, взгляда, улыбки, песни. Доброго дела, руки, взгляда, улыбки, песни. Спасибо большое. Це такі слова. А зараз на сцені Сергій Мороз із піснею «Аеропорт». Руслан був незвичною людиною. Доля його занесла в Москву, і, як це часто буває, вихідці із України дуже багато роблять для якихось інших країн. Але сьогодні, слава Богу, ми віддаємо шану йому. Він боярчанин, він тут народився, тут була його мама. На жаль, вона теж за півроку після нього пішла. І хочеться, знаєте, що сказати? Що колись Олександр Лесь написав такий рядок: «О, Боже мій милий,
Пошли мені серце, пошли мені розум, пошли мені душу, щоб добре любила і коїть не вміла ніякого зла. То це в повній мірі відноситься до Руслана Борисовича Горобця. Саме у Боярці почалася кар'єра музиканта, його перші кроки у велике життя. І він сам, побачивши майже весь світ, ніколи не забував своєї маленької батьківщини. Зустрічайте співака, блискучого виконавця Юрія Панченка із піснею «Город детства». Там сиреневый
мигает в окнах свет, и бежит за трамваем след луна. Я к тебе вернусь, ты обо мне не забывай. Сердце спрятал грусть и говори тебе прощай. Я к тебе вернусь, мой город голубой мечты. Остаешься ты вдали от суеты, город детства. Там игрушки на елке новогодние, аромат мандарина и снежков. Там на синих сугробах стаи алых снегирей и вечерняя музыка катков. Я к тебе вернусь, ты обо мне не забывай. Сердце спрятал в грудь, не говорю тебе прощай. Я к тебе вернусь, мой город голубой мечты. Остаешься ты вдали от суеты, город детства. Я к тебе вернусь, ты обо мне не забывай. Сердце спрятал грусть, не говорю тебе прощай. Я к тебе вернусь, мой город голубой мечты. Остаешься ты вдали от суеты, город детства. Город детства. Город детства. А зараз вітайте на сцені група «Ліра». Шановні наші дорогі барчани, перед тим, як почати наш невеличкий виступ, я хотів би внести таку маленьку інтригу в цей зал. В цьому залі зараз присутня людина, яка в далекі 70-ті грала джаз. В цьому залі зараз присутня людина, яка 4 роки пліч-опліч разом з Русланом грала в одному колективі. В цьому залі присутня людина, яка зробила настільки багато для становлення багатьох музикантів, молодих борців. Можливо, це був комплект чернігівських гітар. Слухайтесь, комплект чернігівських гітар. Ми були в 7 класі, гітари були важчі, ніж ми. І останній аргумент. У нього таке смачне прізвище – Пиріг. Пиріг Андрій Андрійович. Будь ласка, на сцену. Добрий день. Я вам симпатичний? Дуже добре. Щиро вдячний вам. Я
вітаю з вами. І бажав би, щоб ви одне з одним повітались, тому що ми всі свої. Ми всі свої, особливо музиканти. Ми пережили дуже багато, багато поневірянь. Ми були маленькими хлопчиками. Ми доставали ті динаміки. Правильно чи ні? Ми билися за все. Ми паралельно у нас була музика і паралельно була техніка. Але ми багатому навчилися, багатому, багато знали і навіть вже й багато знаємо. Я всіх вітаю. Я за всіх вас радий, що ви тут є в залі. Я хвилююся, вибачте. Таке, що хочу сказати. Багато сказано про Руслана. Я в якомусь там далекому, 70 якомусь році, брав до себе його в команду. Ми пропрацювали 4 роки. Да. Хочу сказати про нього. Це була високоінтелігентна людина, вихована. Виховала його мати, Зінаїда Дмитрівна. Трошки хронології, трошки історії. Його батько був вчитель музики в Боярці, баяніст. Горобець Борис, мабуть, Миколаївич. Його дядько був Горобець Миколай Іванович. Теж вчитель музики в Боярці. Його мати була Зінаїда Дмитрівна з вишуканим слухом, музикальним слухом, який був вищим, чи у Руслана. Це я вам хочу сказати, тому що я дружив з цією сім'єю, який у нього був слух, це хай хтось ще раз скаже. Ми то знаємо, яка це була людина з точки зору музики. Мати його була сильніша. Вона з ним навчилась музикальній грамоті, вона його послала в музикальну школу, як вона мені казала, він сидить на горшку і співає, і так співає, що вона продала свою шубу, в неї була шуба, гордість, тоді на ті часи було це велика цінність, і купила йому піаніно. Вона його несла через все життя, вона, я хочу сказати, ми коли були в тому році, ми його ховали, вона була ще з нами, потім вона померла через півроку. Вона читала свої вірші до нього. Ви, люди добрі, ви знаєте, які це були її вірші? А які він її вірші їй писав? Це просто був такий тандем. Це була просто настільки любов матері до сина і сина до матері. Просто це треба уявити, як це воно було. Воно так було. І що казати? Це був чоловік вихований. Він був чесною людиною, справедливою, чесною. І все, що він поклав на вівтар свого життя, це мистецтво і талант. Просто люди добрі. Пам'ятайте його добрим словом. Дякую. Андрій Андрійович, справа в тому, що наша група приготувала блюз, який ми присвячуємо тобі. Однажды старий блюз, подвипивши устав. Однажды старий блюз любви своей сказал: давай, любовь, кончай, кончай свои дела. У нас есть целый вечер, я не хочу, чтоб ты ушла.
садись со мною рядом, налей себе вина. Давай не о тебе, ведь ты всегда права. Давай не будем спорить, от споров я устал. У нас есть целый вечер, я не хочу, чтобы он пропал. Годы словно дым, они лишь красят то, что создано другим. Давай не о зиме, на улице весна. У нас есть целый вечер, мы пьем его до дна. Однажды старый блюз подвыпивший устал. Однажды старый блюз любви своей сказал. Однажды старый блюз подвыпивший устал. Однажды старый блюз. Наступна пісня. Пісня Руслана Грабця. Ну, дай побачити. Yeah.
Вещей, без которых не любит белый свет. Здесь любимой нет, здесь гитары нет, очень сон мой бред. Я никогда не видел такого чуда. Бархатный ком океане, как горькие блюда. Откуда уже не вернуться? Эпоха уходит от нас, как трудно нам в этом признаться. Грядут перемены подчас, не нужно их только бояться. Зустрічайте автора та виконавця Валерія Скрипака з піснею «Посвящение друзьям». Друзьям, что вдаль ушли, пою сегодня песни. Мои друзья на небесах поют со мною вместе. И в этот день есть туды, и дальняя дорога. Мои друзья, что вдаль ушли, простите, ради Бога. Простите мне, что не допел, оборвалась гитара. Не досказав, не докричал, что жизни будет мало. Нам спеть про вечную любовь, про боль и про разлуку. И на гитаре взять аккорд, чтоб спрятать сердце муку. Где-то там, в глубине вселенной, в бесконечном млечном пути, загореться звездой нетленной и по жизни огонь нести. Тот огонь есть удел немногих, он сгорает в тебе дотла, но всегда остается любя океан твоего тепла. Прозвучить легендарна пісня, яка прославила Валерія Леонтьєва і нині продовжує зачіпати струни людської душі.
Звучить вона сьогодні особливо щемливо та проникливо з вуст товариша Руслана. Зустрічайте пісню «Милий друг». Ты меня не забывай, даже если будет трудно. Я вернусь весенним утром, ты меня не забывай. Ты меня не забывай, облака в реке уснули. Я вернусь дождем в июле, ты меня не забывай. Милый друг, не скучай, я вернусь, ты так и знай. Может, днем, а может, ночью, ты меня не забывай. Милый друг, не скучай, я вернусь, я знаю точно. Может, днем, а может, ночью, ты меня не забывай. Меня не забывай, не считай часов песочных, я вернусь осенней ночью, ты меня не забывай, ты меня не забывай, упадет снежинка с неба, я вернусь январским снегом, ты меня не забывай, милый друг, не скучай. Я вернусь, ты так и знай. Может, днем, а может, ночью, ты меня не забывай. Милый друг, не скучай. Я вернусь, я знаю точно. Может, днем, а может, ночью, ты меня не забывай. Я вернусь, ты так и знай. Может, днем, а может, ночью, ты меня не забывай. Милый друг, не скучай. Я вернусь, я знаю точно. Может, днем, а может, ночью, ты меня не забывай. Милый друг, не скучай. Я вернусь, ты так и знай. Может, днем, а может, ночью, ты меня не забывай. Милый друг, не скучай. Я вернусь, я знаю точно. Может, днем, а может, ночью, ты меня не забывай. Спасибо, друзья, спасибо всем вам. Большое-пребольшое. Мы были очень рады вас видеть. Мы не ожидали, что этот вечер так прекрасно пройдет. Правда, волнения были, много волнений было. Но все это, ну, растаяло как дым. И эта радость, удовольствие встречи с вами, я думаю, это самая большая награда для нас. Спасибо еще раз. А сейчас слово нашей Дашеньке. А зараз давайте ж подякуємо всім, хто долучився до створення цього чудового концерту, а саме автори проєкту Левковський Микола, Дударенко Микола, Пиріг Андрій. Збір архівних фото та створення виставки Хан Лілія, Оржешковський В'ячеслав, Гуголько Олександр, Жир Олександр, Очкур Віктор. Ваші оплески. Майстри своєї справи Степанюк Валерій та Степанюк Анна, аранжувальник Олександр Каптьоров, організатори Скрипак Валерій та Іваненко Майя. Оплески!
Наша велика подяка Боярській міській раді та керівництву гімназії. Але найбільше ми вдячні вам, наші глядачі. Дякуємо, що завітали на наше свято. Ты меня не забывай, милый друг, не скучай. Я вернусь, я знаю точно, может днем, а может ночью. Ты меня...